В Україні рівно 8:00 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. 13 разів бойовики атакували українські позиції на сході попередньої доби. З протитанкових ракетних комплексів та зенітних установок ворог цілив біля Кам'янки та Новоселівки Другої. Великокаліберні міномети застосовував в районі Авдіївки, Попасної та Новозванівки. Втрат серед українських армійців немає. За даними розвідки, одного бойовика поранено. Леонід Кучма знову очолить контактну групу на мінських переговорах. Відповідний указ напередодні підписав Володимир Зеленський. Президент розповів, що обговорив з партнерами зі США та країн ЄС припинення війни на Донбасі. Мовляв, усі учасники зустрічі дійшли згоди, що перемови в нормандському форматі слід відновити і розблокувати переговори у Мінську. Тристороння зустріч у столиці Білорусі запланована на 5 червня. Якщо там ми приймаємо рішення дійсно, вони, звісно, повинні бути в якійсь мірі погоджені, то вони в Україні також повинні виконуватися. Не просто, що ми там існуємо. Я іноді казав, що я не можу працювати в якості весільного генерала. Так от я себе за цю перерву, цю посаду, так сказати, скинув і розумію, що сьогодні є можливість працювати на благо, так сказати. Виконання тих проблем, які сьогодні існують в Україні. ЄС має намір продовжити антиросійські санкції через анексію Криму ще на рік. За інформацією агентства Bloomberg, з такою пропозицією виступила очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Мовляв, ЄС не визнає і засуджує насильне приєднання Росією українського півострова. Усі п'ятеро обвинувачених у вчиненні замаху на громадську активістку Катерину Гандзюк визнали свою провину. Про це вони заявили на засіданні в Покровському райсуді Дніпропетровської області, де напередодні тривали слухання. За матеріалами справи, підозрюваний в організації нападу на Катерину Гандзюк Сергій Торбін на замовлення осіб, імена яких не називалися, схилив інших обвинувачених – Грабчука, Васяновича, Вишневського та Горбунова – до участі в замаху. Усі п'ятеро визнали свою провину і погодилися на угоду зі слідством. Вироки їм оголосять у четвер. Нагадаю, напад на херсонську активістку Катерину Гандзюк стався торік у липні. Жінку облили кислотою, і за кілька місяців після численних операцій вона померла. На Буковині надзвичайники витягли з річки жінку, яка зістрибнула з мосту в Дністер. Так вирішила вкоротити собі віку. Історія порятунку в нашому сюжеті. Цей міст, що в селі Атаки, з'єднує Чернівецьку та Хмельницьку області. Його висота майже 15 метрів. Унизу стрімкий Дністер. Саме сюди прийшла 24-річна місцева мешканка. Жінка відплила від того місця, де вона стрибнула з моста, приблизно на 1000 метрів і перебувала від берега на відстані приблизно 300 метрів. Це був дощ, це була течія. Крім того, вода холодна. Очевидці викликали на місце надзвичайників, щоб урятувати потопельницю. Ті розгорнули цілу спецоперацію. Вираховували швидкість течії та відстань, куди жінку могло віднести. Я тільки, щоб вона не втонула, переживав, кричав до неї, вже коли ближче підплив, щоб вона не плила до мене, бо воно може сили пропасти, коли пливеш, щоб вона на місці там держалася на воді, щоб не робила зайвих рухів. Саме Сергій виніс жінку на берег. Вона була при тямі і без жодних ушкоджень. Їй надали допомогу, заспокоїли та відвезли до лікарні. Відомо, що вона матір двох дітей. Вкоротити собі віку вирішила через нерозділене кохання. Психологи радять, у випадку підозрілої поведінки близьких не лишатися осторонь. На мою думку, людині необхідно допомогти зрозуміти, що не існує таких проблем, які не можна було б вирішити. Тому що дуже часто я спостерігав за інтерв'ю з людьми, які вже вчинили суїцидальну спробу, люди, які, наприклад, стрибали з висоти і отримали каліцтво. В них беруть інтерв'ю і вони говорять, коли я долітаю донизу, я розумію, що немає в житті таких проблем, які би коштували мого життя, і їх можна вирішити. Зараз психологи допомагають жінці розібратися в собі, пережити ситуацію і налагодити життя далі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область.
В Одеському медуніверситеті напередодні сталося заворушення. Члени спостережної ради вишу разом із Владленою Дубініною, яку Міністерство охорони здоров'я призначило виконуючою обов'язків ректора, намагалися провести позачергове засідання. І у цей час у ректораті були прихильники колишнього керівника Валерія Запорожина, які вважають його звільнення незаконним. Між обома групами зав'язався конфлікт, розбризкали перцевий газ, почалися сутички. Силовики затримали близько півсотні людей. Постраждав один правоохоронець. Водночас поліція отримала повідомлення про замінування вишу. Усіх евакуювали. Нагадаю, протистояння довкола Одеського медуніверситету триває вже рік. Критична ситуація в Ізмаїлі на Одещині. Уже наступного місяця там можуть закрити відділення променевої терапії місцевої лікарні. Без медичної допомоги тоді залишиться сотні онкохворих. У чому проблема, з'ясовував Андрій Анастасов. Дунайська обласна лікарня в Ізмаїлі. У відділенні променевої терапії лікуються онкохворі з півдня Одещини. Головне обладнання – апарат АГАТ-С із радіоактивним кобальтовим елементом. Ним опромінюють ракові пухлини. Знімати на відео пристрій заборонено. Зону облучення не пускаємо, не маємо права. Але вже в липні спливає термін використання цього елементу. Він відслужив відведені 15 років. Джерело випромінювання необхідно терміново замінити, тобто придбати новий кобальт, інакше відділення не зможе працювати. Ми підемо на пенсію, ми знайдемо, чим нам займатися. А больним, хто зможе, поїде в Одесу, а хто не зможе, буде умирати, буде висока смертність. Тутешні пацієнти, здебільшого із сільської місцевості, кажуть, відповідне лікування в приватних клініках їм не по кишені. Навіть на поїздку до обласного онкодиспансеру та проживання там немає грошей, тому дуже стурбовані. Тому що ми вже старі пенсіонери і не можемо ходити, і гроші мало нам платять. Як я зможу поїхати в Одесу? Тут утром така очередь, всі приїжджають з усіх районів, а якщо уберуть, то просто біда буде для нас. Ціна питання – 6,5 мільйонів гривень. Саме стільки коштує кобальтовий елемент. Із проханням виділити гроші лікарі звертаються до чиновників уже кілька місяців. Проте поки що безрезультатно. Ми знаходимося на фінансуванні Одеського обласного совєту. Ну і, звісно, якщо нам виділять ці гроші, ми поміняємо істочник. Про те, що відділення ні в якому разі не можна закривати, свідчать і офіційні дані. Щороку тут лікується близько 300 пацієнтів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. До 14 зросло число жертв внаслідок протесту в столиці Судану. Постраждали кілька десятків. Мітингарі зібралися біля штаб-квартири Збройних сил країни у Хартумі протестувати через тимчасову військову раду. Влада спорядила проти них спецпризначенців та поліцію. Силовики відкрили вогонь і розігнали демонстрантів. Водночас армійська верхівка заявила, що не проводила операції зі згортання наметового табору опозиціонерів. Сили безпеки, мовляв, протидіяли порушникам громадського порядку. В Іраку стратять 11 громадян Франції через зв'язки з терористичним угрупованням «Ісламська держава». Багдадський суд виніс смертний вирок іще двом чоловікам, яких до країни переправили з Сирії. Спочатку 2018-го в Іраку вже засудили понад півтисячі іноземців, пов'язаних з діяльністю ІДІЛ. З них більшість загротували на довічне ув'язнення. Решта чекають на виконання смертних вироків. Дивом уціліли у столиці Перу Лімі. Автомобіль врізався у школярів біля пішохідного переходу. Постраждали п'ятеро учнів. Їх із травмами шпиталювали. За словами лікарів, загрози життю немає. Водія затримано. Це вчителька, яка викладала у школі, де навчалися постраждалі діти. Жінка каже, хотіла розвернутися на перехресті, але втратила контроль. Чим кермувальниця загрожує наїзд, не повідомляють. Поважний вік музиці не завада. Полька Ванда Зажицька у свої 108 років віртуозно грає на фортепіано. Колишня танцівниця розповідає, мистецтво закохалося ще змалку в рідному Львові. З інструментом не розлучалася ні на день, та у 80 жінка зламала руку, і лікарі не вірили, що вона знову зможе професійно грати. Але Ванда не здалася, і відтоді щодня музичить і надихає своїм прикладом інших. Коли ми тікали зі Львова, піаніно намочив дощ. У нас не було куди його сховати. Інструмент зіпсувався, я не грала цілих 5 років, але потім ми його полагодили.
15-річний підліток тріумфував на світовому чемпіонаті зі скейтерського фристайлу в Канаді. Японець Ісаму Ямамото вразив журі трюками одразу на двох дошках. Такого в історії змагань ще не було, і приголомшені судді, не вагаючись, віддали перемогу такому спритнику. Організатор змагань назвав його виступ викликом спортсменам і зміною правил у цій динамічній дисципліні. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.